Ваше право. Це подружжя Олексія і Людмили Галкіних. Родина після нічної служби у церкві пішла на виборчу дільницю, аби проголосувати. Кажуть, якщо обранець їх не пройде, то виступати проти не будуть. На краще життя. Звісно, не змінення к лучшому. Що ж, хто ж хоче худшого? Худшого не хочуть. Земля не зупиниться, буде крутитися далі. Так і буде. Все буде добре. Старовірка Ірина Галкіна – сьогодні член дільничної виборчої комісії. Жінка розповідає, все життя пропрацювала в школі завідуючи бібліотекою. Після виходу на пенсію пішла до церкви працювати касиром. Каже, у селі проживають люди різних національностей. Общаємося всі, русські, українські, в нас немає, в нас в кожній хаті є і русські, і українські. І всі ми дружимо, все нам хорошо. Ми надіємося, що якийсь може хтось колись, чи якусь дорогу, чи якесь щось. У нас раніше була школа, був свій медпункт, оцей, що ви тут в ньому, магазини. Ну, а зараз менше. Хочемо, щоб трошки колись хтось звернув увагу на нас. Якщо кандидат, за якого голосує, не пройде, каже. Що ми можемо в селі зробити? Це Київ. У них свої... Якась агресія, ви знаєте, що робиться. От. А село є село, ми нічого не можемо. Не пройде кандидат, ну, навірно, Божа воля. Цю дільницю під номером 68-00-99 у Петрашівці називають російською. Знаходиться дільниця у фельдшерському пункті. По списку в нас 274 особи виборців. Наша дільниця особлива тим, що в цьому списку десь приблизно 200 чоловік старообрядці. У нас теж активна всі. Всі старообрядці також ходять голосувати, тому що ми вболіваємо не тільки за наше село, за нашу церкву і за всю нашу країну. У нас сьогодні була нічна служба. У нас всі після служби, після нічної служби. Це дуже важко, повірте мені. І ми зараз всі тут. Ми російська православна старообрядська церква в Україні. Ми хоч і говоримо російською, але ми українці також. Поселення старообрядці у Віньковецькому районі існує близько двох століть, каже отець Віктор. За його словами, дослідниками знайдені документи, в яких зазначається, що перших парафіян священник отримав у 1881 році. На даний момент у нас існує один храм. Це храм Успіння Пресвятої Богородиці. В довоєнний час був покрова Пресвятої Богородиці. На даний момент близько 200 дворів. Це 400-500 чоловік. Втомлені, не втомлені, люди сподіваються на краще. І в якому вони стані? Йдуть виявляти свою волю. Законослухняні громадяни все це виконують. Інша дільниця українська розташована за 1,5 кілометри у місцевій школі. На нашій дільниці присутні старовіри, вони включені в списки в кількості 37 від загального числа виборців, котрі мають голосувати, на загальне число 403 виборці, тобто їх 37 в цьому складі. Голосувало на даний момент, поки проголосувало четверо. Станом на 14 годину на дільниці, що розташована у фельдшерському пункті, російський, проголосувало 95 старовірів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.